obsolete, não falamos. Mas que essa montanha, se eu tinha uma na sábado, e puxei o ovo, não é. В цю суботу у нас вже відбудеться другий, скажімо так, етап таких відбіркових чемпіонатів. Вони проходять в рамках кубків, це буде у нас літній кубок. Ми їх здебільшого робимо для того, щоб наші діти могли трошки, скажімо так, себе більше відкрити. Тому що коли ми їдемо кудись, вони багато хвилюються, хвилюються за те, як вони виступлять, як вони себе там покажуть. А в своїх стінах їм якось трошки вільніше боротися, і тут якраз вони показують свою майстерність. До кубку з бразильського джиу-джитсу в Хмельницькому готуються 11-річні Богдан Бондар і Євгеній Іову. На чемпіонаті України, що завершився 20 травня в Києві, вони змагалися за першість у вазі до 38 кілограмів. Виграв Євгеній Іову. Коли в залі борешся, якось так, ну, деколи шуткуєш, а там вже все серйозно і чуть-чуть хвилюєшся, коли борешся. Якщо ж зі своїм, так. Ну, з чужим ще, знаєте, якось більш впевненіше, а коли от своїм, ти вже знаєш, як він бореться. І коли він робить зовсім по-іншому, а не так, як завжди, і це якось хвилююче. Трішки переживав, тому що якби це в залі ми просто боремося, якби по якби на чемпіонаті України, там більше хвилювання. За три місяці джитсери області були на 8 змаганнях і виграли більше 120 медалей, розповів Ростислав Рибак. А що, закриємо? Все, атакуй лапел, Жень, лапел, давай, лапел. Відкривай лапел. Цієї весни джитсери краю були на двох міжнародних стартах. На відкритому турнірі в Чехії 12 наших спортсменів виграли 6 медалей. На чемпіонаті в Будапешті збірна області в складі 7 учасників здобула 4 золотих і 3 бронзові нагороди. В першу чергу ми готуємося до, скажімо так, серйозного виїзду на чемпіонат світу. Один із версій, які проходить в Арабських Еміратах. Ми хочемо туди поїхати досить немалим складом і хочемо перед цією поїздкою, скажімо так, щоб наші діти здобули міжнародний досвід. Для нас важливо то, як вони їдуть, як вони переживають дорогу, як вони переживають адаптацію після змагань. І хочемо, як то кажуть, краще їх підготувати в плані цього психологічного стану. Тому що технічний рівень ми можемо напрацьовувати тут в Україні, у нас дуже сильні турніри проходять. Чемпіонат світу в Арабських Еміратах запланований на квітень наступного року. Цієї суботи в Хмельницькому відбудуться підсумкові обласні змагання весни з бразильського джиу-джитсу. Вони хоч і клубні, але вони для нас теж багато чого означають, бо ми хоч і знаємо тут кожного, але хочеться з ним більше поборотись, бо коли борешся на змаганнях і в залі, то відчувається різниця. Ті свої помилки, які я на чемпіонаті України тут в залі виправити, ну, щоб на слідуючий раз я більше їх не робив на чемпіонаті України і на остальних змаганнях. За першість кубку області з бразильського джиу-джитсу, розповів Ростислав Рибак, змагатимуться близько сотні спортсменів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Першому.